В Україні цього літа запрацює німецький завод з виробництва зброї. Про це повідомило німецьке видання Bild із посиланням на прес-службу Rheinmetall. Німецький концерн Rheinmetall спільно з «Укроборонпром» вже цього літа відкриє в Україні підприємство з виробництва зброї. Спільне німецько-українське військове виробництво почне роботу в середині липня. У першу чергу підприємство займеться ремонтом військової техніки, яка була поставлена Збройним силам України з Німеччини. Надалі планується виробництво окремих видів продукції Rheinmetall на території України.